Звичайно, розказую, що ікра береться з пузика рибки, тому що люди не знають, що таке аквакультура, і думають, що це іскусственна ікра. Ні, це не іскусственна ікра. Це ікра береться з животика рибки, а рибка плаває в басейні. От і все. Це добре, що ви знаєте, і дуже приємно зустрічати людей на платформах в інтернеті, які розбираються, що це вид сільськогосподарської діяльності, який направлений на те, щоб рибка у вас, рибка там чи ікра була щодня у вас на столі. Дякую вам за коментар. А подача яблука, звісно, це ж заманушка виходить. Тому що в одній моїй групі квітковій «Дивокрай» всього 138 тисяч людей подивилося це відео. Плюс 20 замовлень на ікру. І плюс і на опті поштучно квіти замовляють. От і результат реклами. А тут уже думайте самі. Да, коментарі пишуть всякі. Тому що люди бувають всякі. Бажаю вам добра і натхнення.